Фольксваген. Ви тільки не бійтеся, ми її все рівно цю фарбу не зберемо. Значить, правий план поклали. Отой план, що виглядає, він у вас буде більший обов'язково. Отут видно буде з ним зробити, бо ви подивіться. Бачите? Угол. Угол. Да. Отут обов'язково буде до чоловікові чи самі. Да. Наточило чи підійти до точила і можна буде отак от. Ну десь я беру, знімаю при широкому сантиметрі. Тут було... Большое здание, оно должно зайти. Но ни в коем случае не оказаться по центру. Оно не должно отсюда начинаться. То есть вот опустил вот так, все нормально. Поднял, все нормально. Можешь сейчас карандашиком набросать, и тогда я уже композицию смогу дальше смотреть. Постели, это вот то, что вы делаете, постели. Да, но это же другая техника. А чё ж, тем самым постелью протягнули. Визні кольори, і воно стане на своє місце. Ну, все одно ж. Обов'язково. Що ви так поставили? Це тут просто робитів, який є. Зараз я вам буду цвіта, який розповідається. Ну, що не можна зробити? Добратися до того. Ігор, ти мені палітру дав сьогодні железну. Дякую. Перевернути треба було, ну. А там ж перевернути. Оце на дорогі сюди. О, і буде дві роботи. О, то ви вчіться, якщо з ламінатом треба робити. Та й ламінат його не потрібно грунтувати, по ньому можна малювати спокійно. Так. Слухайте, щось скажуть. Мені ні, ще я нічого не скажу. Ви сказали, зупиняємося. Значить, пройшли скільки ми дороги? Краплаку, потім чуть-чуть оцієї фарби, да, і біліла, і щоб він вийшов у нас розовенький колір. Метро за карту.
если вы закрываете боком, поставьте. Вот это будет. Хватаю кусочками. Вот же вся в прелесть в этих рваных линиях. Непредсказуемость, что там лежит. Ну да, и получается камера работает, и я делаю. Не пошу повисеть, еще сильно. Не, ну не до такого. О, теплый. Не, он повторяет, мать, допустим, ну, там, может, деталь отличается. Тепленькая пошла, да? Нет, так там просто не получится такого фактора. Ну, я навіть не знаю, що там далі. А що б ви робили? Чи вже готово? Ні, ще не готово. Да, що? Ми ж не знаємо, на якому, бо воно на кожному етапі вже подобається. О. Це ви передній план. Так, оце от сказати, ліва частина. Ліва купа ота. Купа. Ребят, я вас тормозить. Дивіться, я зараз буду широкі шпати і буду зверху вниз або зверху, або знизу вверх притягувати дерева. Вони йдуть різними такими, знаєте, масами, тому що ну, тут на передньому плані ми ще будемо виводити його світленьке. Оті білі, які залишаються, що я вам говорив, вони в нас і будуть служити потім отим акцентом, який буде виводити на передній план дерева. То дивіться уважно. От, бо в мене вже руки всі в небі. Небо це добре. Це ж от, оцей от високий, висока тополя. Висока тополя. Значить, вона в нас трошки холодніша, ніж тут. Хоча вона і недалеко. Ну от побачити, що холодніше, що тепліше. Це ж. От підійдіть ближче, і ви побачите, як накладається вже другий оцей рисуючий. Оце в нас вже рисуючий пішов. Якби, але тим же шпателем. Тим же шпателем, так. Ну, оно тоді виходить не тяжеле, а таке легке. А будинок буде там фрагментарно? Ну, ми тут його чуть-чуть залишимо там, тільки для того, щоб можна було. Щоб не скучно було. Не скучно, щоб було, хоча він там нам не сильно що додає. От. Коли я провожу знизу вверх, от дивіться, от там у нас нижній, отут от. Я вже, от. Що тільки верхній шар тягнув, так? Щоб тільки воно знімало те, що воно найнеобхідніше. І так само ми отут оцей низ, ми доведемо його зараз. І воно вже там, вже листячко вже починає рахувати само по собі. Оця от крайня частина. От бачите, коли ви проводите поверху, а не стискуєте фарбу одну в другу, воно тоді виходить таке повітряний такий. І ви берете полотно з такою фактурою великою, звичайно. Воно на чому краще? Ну воно фактура дає. У мене є така і мішковина, на якій я теж працюю. Там в залежності від того, що я задумав, як відобразити.
та, оцей кусочок у нас там повинен бути трошки інший. Цей шматок, це отой просвіт з великими будинками. Який буде виводити нас отуди. Ну він світитися повинен. Він повинен світитися. Так, ми зараз його засвітимо. Так, так, так. Андрій Павлович по-своєму пішов. А що це у нас таке? Це Виридонов. А вона не сильна. Ні, вона нормально, але сильно потрібно буде. З білим сьогодні пропали. Так що, дати? Та ні, поки хватає. Скажете, да. А оце вже, це вже піде зверху вниз. Отут вже у нас оця ліва сторона, для того, щоб нам засвітилася вона, ми її отак зробимо. І теж нікуди не затискаємо. Нікуди не затискаємо. Тут оцей чувакусь дасть нам. Валера, у людей мысли в голове. Слухаю. Наверное, так у меня. Как вы определяете? Теплый, холодный. Глядя туда. Та як же ж, ну, или ти з теорії? Я вже його оприділяю. Я і не думаю. Воно само так робить. Оприділяю. Ну, напевно, здалеку холодний, а ближче теплий. Це я говорю про теорію, наверное. Головне, щоб воно разом ще якось. Оця от груша, вона така цікава у нас. Ми її покладемо отут, бачите, от такий от засітить вразу, як її додати. Вона в нас буде тримати оцю праву сторону. Ну, от і голову пішло такою. Ну, так, це щось треба побачити. Аня, у тебе є стійка? Є. Тут інший син. Інший корінь. Навіть витій охри десь би трошки можна було добавити, але нічого, ми зараз візьмемо. Це візьмемо. Взагалі ви намагаєтесь не дуже велику палітру робити. Ні, а вона не потрібна. Щоб воно все легше тоді гармонію знайти, так? Так. Воно, чим менша палітра, тим... тим більше є можливість її в одній гамі бути. Так. Ну, для композиції не потрібно там. На тому відчутті, на яке я говорю, ніколи не перетримайте, чи не потрібно. А лівочка? Але ви
доходити до однорідної вже фарби, а іноді тягнуться різні кольори. Це... Безумовно, безумовно. От воно якраз тоді, коли от воно вплавляється в одну іншу. Оце саме основне. Правда, Андрій? Так. А ми там зайняті зовсім. Ігор, станьте отут, от і знімайте. Не захотів витримати ту критику. А, я ж питався, да, то, ну, дойду, ладно. Я навіть шпатель знайшов. Я в майстерні працюю швидко, бо в мене там все відпрацьовано. Воно в мене все, і там вже на відчуттях вже йде, бо ти дивишся, що народжується, не десь з пейзажу. Що з душі народжується? Ви взагалі-то виходите за обрій туди і ще дивитеся в небо, бо воно безмежне. І отут, от десь, от як його найти? Про фонарик не забудьте поставити. І фонарик поставимо, все поставимо. І людей там, бачите, там вже один чоловічок хотів йти, але він ще не пішов. Ти мені таке нагадуєш, а я все намалюю. Ні. Бо я можу забути. Мені фактично і одної людини достатньо буде, що воно туди пішло, пішло людська душа, і там вона десь собі веде. Тут все. Ага, от. От. От ще, що ми не поставили. Ну, поставлю зараз. Ні, будьте з цієї сторони видніше. Ні, можеш посмотреть, а потім зробити. Якщо це не синхронно. Так. Так, сюди. І тут. Ну, тут нам... Тут нам треба дати. Воно пише? Хорошо. Де то в мене була така ця фарба цікава. Какую вам дати? Ні, в мене є. Потрібно чисто. О, я прошу прощення, я закрила. А це ви дерево садите? Ні, це я. Бабушки з дідушкою. Ну, можливо. Стати дві. Того, що ви по насиченості майже однаково і передній, і задній план робите. Угу. Я думала, що задній план все ж таки крізь шар повітря, він повинен бути більш такий... Я його вирішив зробити таким майже, як і передній план. От в цьому і загадка є, як його. Загадка. Щоб він відділився сам по собі. Отож, а він відділяється, він є там. Отож, я ж хочу, як розгадається. Він є там. Сьогодні світильника не буде. Не будеш? Он там лишній.
Да, там уже дерево есть. Нет, ну оно вообще там не вяжется. Ну, тут же нет прорисованных деталей. И вот эта передняя травичка, вона вже фарба вже не хоче. Я ж к тому і веду, що експеримент зробити, щоб от на цьому варіанті прорисовані деталі були. Ну от зараз ми побачимо, як трава на передньому плані. Зараз травичка виросте. Тепла. Ну, у нас скоріше така. Ну, я думала, що ви з охрою будете. Ні, я не хочу сюди охру вже ніяк додати, тому що ну, воно все в холодному буде. Воно буде мені тут трошки. Ну, якщо сказати, що це на території Китаї було чудо, була велика загадка буде для всіх. Ну так, скажіть, де це такий ліс тут взявся? Так, да, насправді це ліс чи лісопаркова смуга, ну там можливо, що це бабуся з дідусем і ще з собакою чи з онуком. Я ще й буду. А домики, допустим, проявити можна, щоб це були дома? Вдалеке? Да, от. Ні, вже напевно. А чого це? Хоча нам обіцяли, етажі, що... Етажі так. Ні, що засвітиться, щось я чула таке. Да. Засвітиться обов'язково, якщо в мене білила хватить, то я вам засвічу. Так ви скажіть, вам буде білила. А ви ж тільки світилося. Зараз ми відкриємо інший цей погляд. А, я думала, тюбика. Ні, тюбика вже немає. Так, я, здається, це вже ми... і дуже білила. От, якщо ви хочете, хочемо, щоб, відділилося, зараз ну, відділиться. Ні, вам видніше, насправді, як воно повинно бути. Видніше. Я можу і відділити, а можу і не відділяти. Так, бачиш, ви можете, прямо кошмар. Ну, я поняв. Ну, здається, відділилася. Лена, все, відділилась вже. Ні, ну біліла все одно ж нужны будуть. Ти треба би біліло, не? Ні, ні, не потрібно. А? Ну, не потрібно, ну для чого, люди? Ну, що ми не перетворюємо це. Зараз ми ще покладемо ну, оцей... Тож ви знаєте, треба чи ні. Ми ж тільки що піднести, фарби розмішувати. Ти то ні. На сонці так красиво, фактура. І ніч. Дивіться, як сонце. Ні, ну там те зелене. Поки не висохла краска, да? А висохне, наверное. Ні, ну воно залишиться фактурним. Останеться, так. Да. Воно по настрою да, тут все вже вирішено, воно... Не потрібно, от що я вам хочу сказати, дорогі, не переборщуйте в своїх апетитах загрузити його до останньої стадії. Не тільки догрузите, все, тоді вже вважайте, що вже її немає. Ну, вона не оживає просто. А вона вже живе тут своїм життям. Вчасно зупинитись. Да, вона ну, живе своїм життям і не потрібно, знаєте, в той останній мозок, щоб він може оживити, а може і умертвити. Це дуже важливо. Ну, але це на відчуттях все вже йде. Тут вже, знаєте, ну от, а хочеться ще, а от тут ще покладу, а от тут ще покладу. Краще не зачіпайте його. Хай воно буде, вроді би, як не закінчене. Але в тому то і наша і професія, що ми що хочемо цим кому доказати? Що ми його так зробимо, що воно аж от тут, чи ми відчуємо от своїм серцем, що от я отримав насолоду від от самого процесу. Ну, ми в процесі ж знаходимося, що ми так просто вийшли, щоб когось вразити на повагу. Ми в процесі. Ми не бачимо людей, ми в процесі з природою. От як вона відгукується для нас, десь приблизно. Ну, зараз трошки сонце вже воно. А давайте ми кут змінимо. Я вірю. Ні, він настрій такий створює. Можна дивитися і. Чим більше недомальованості, тим більше мозок домальовує. Так, ну, і воно виходить. То... Так що відчуття ще раз. Враження. Недарма імпресіоністи, які починали всі свої всі такі відверті. Ви щось таке. І вже все.
Вона зразу буде підсилювати. Сьогодні у нас гость, і я хотів би зробити так же мало деталей, але в другій немножко манірі то же саме. Но між нами говоря, це узнаваємий сніжок, а там вже узнаєте, попробуйте. Тобто тут узнаваємо. Нормально. Аня единственная, у кого похоже. Мне отлично, а? Вы не боитесь, треба, чтобы він боялся вас. Нет, я не боюсь, но у меня не получается одним движением. Мне приходится делать несколько, ну, как бы. Может, больше шпаг? Це не прийде за одну мить. Це приходить, ну, дуже повільно. Лет 40 ждать. Ви будете відчувати його через якийсь, може, знаєте, випадковий рух. Випадковий рух, який ви зробите і який вам скаже, от ти подивись, як воно вийшло. Вроді ви випадково, але тут нічого немає випадкового. Бо якщо б ви не взяли його в руки і не натиснули, то воно б нічого випадкового не сталося. То та закономірність, яка дає наслідок, от, ну, закінчення якоїсь думки вашої. А думка наша яка? Через шпатель, через фарбу передати образ на поверхні. От та наша основна думка. Бо, ну, щоб мене цікавило б стати і взяти мост. Я візьму, може, віника і піду позамітаю. Мені теж буде непогано в ту мить. Ні, ну чесно. А для чого ми це робимо? А? Ну, бо ми ж любимо це робити, так? Thank you.
должно быть. А, ти на ці. О, класно, да. От на цьому папері класно. На що, плохо? Вже ні. Тільки підписую, я забув.